Вітаю! Ви дивитесь інформаційний марафон «Непереможний вітер». Просимо вас підписуватись на наші соціальні мережі, радити нас своїм друзям та подругам. Ми працюємо, аби ви отримували якісну та перевірену інформацію з перших джерел. Сьогодні ми спілкуємося з адвокатом, кандидатом юридичних наук Дмитро Бойчук. Раді вас бачити. Вітаємо! Вітаю, глядачів. Вітаю вас, Аня. На жаль, через війну мільйони людей або взагалі залишились без житла, або його понівечили просто. Ми знаємо, що і вашу оселю не обійшов так званий «руський мір». Скажіть, будь ласка, якого рівня пошкодження в вашому будинку? Ми знаємо, що ви там побували. Яка там ситуація зараз? Дякую. Дійсно, мене, як мешканця Бучі, на жаль, не оминула участь більшості, скажімо так, будинків, приватних осель в частині руйнації, пошкодження. Ну, але я вам хочу сказати, що на фоні, на тлі тих розрушень, які відбуваються, руйнувань, будинок, в якому... З будинка все добре, одним словом. Є незначні пошкодження, але не варто тим перейматися. Ну і, власне, якщо ми з вами говоримо про... Так, що робити тим людям, які... Якщо ми з вами говоримо саме про пошкодження майна, то дійсно, за даними, офіційними даними, понад 300 тисяч наших співвітчизників залишились без житла внаслідок військової широкомасштабної агресії з боку Російської Федерації. Більшість житла зруйновано або приведено до такого стану, в якому не придатному для подальшого проживання. Власне, тут за ініціативи, скажімо так, президента України, скажімо так, в співпраці чи з підтримкою Міністерства цифрової політики розроблено безпосередньо саму програму, розроблено проєкт закону 7198, який передбачає компенсацію за втрачене майно, зруйноване майно. Власне, як я вже сказав, це ініціатива президента. Ну і, звичайно, аби не чекати репарацій з боку Росії, виплати компенсації за житло, урядом розроблена, власне, але ми поки що говоримо з вами про законопроєкт, який покликаний саме врегулювати питання щодо компенсації відшкодування вартості за знищене майно нашим співвітчизникам. Ну і якщо ми з вами говоримо про законопроєкт, про його зміст, то концепція цього закону полягає в тому, що відбувається компенсація громадянам України за пошкоджено чи зруйновано майно. Ну і, власне, тут охоплюється певна категорія осіб, які є, так би мовити, тих осіб, яким необхідно здійснити виплати. Це насамперед власники житла, будинків, це інвестори в ті, скажімо так, оселі, які, власне, ще інвестували, але право власності не оформлено. Ну, тобто, цим законопроєктом охоплено максимальну кількість осіб, які зазнали втрат майна, житла, саме житла. Я хочу тут наголосити, мова йде не на цілому майно, втрата майна, це там нерухоме майно, скажімо, чи рухоме майно, автомобілі, там крам якийсь побутовий, чи ще щось. А тут саме йдеться про нерухомість і крапка. Ну, тобто цей законопроєкт обмежений певними межами. Крім того, якщо ми говоримо з вами про в цілому цей законопроект, то також слід зазначити, що якраз компенсація відшкодування вартості житла передбачає саме не більше, ніж за житло, не більше площу, не більше 150 квадратних метрів. Але якщо ми з вами говоримо про законопроект, то варто, звичайно, ще говорити про те, що він пройшов лише перше обговорення, перше читання, і, власне, готовий зараз для другого обговорення в парламенті з можливим внесенням поправок, змін і так далі, ті, що відбуваються. Якщо можна коротко, що, аби бути готовими, коли вже буде прийнятий закон, аби бути готовим людям, що вони, які докази вони повинні зібрати? Ну, на початку я сказав, що, власне, до розробки цього законопроекту долучилися і Міністерство цифрових технологій, да? Оскільки, ну, власне, передбачено покрокові, так би мовити, дії
осіб, які зазнали втрати майна. А саме, насамперед треба звернутися із заявою про отримання цієї компенсації. Заяву можна подати через застосунок «Дія», мобільний застосунок «Дія», чи урядовий портал «Дія» подати. Врешті-решт передбачається, що до отримання заяв про компенсацію житла будуть залучені безпосередньо нотаріуси і центри надання адміністративних послуг. В подальшому, значить, ця заява буде, скажімо так, перебувати на розгляді, вирішується питання про її компенсацію і переведення відповідно коштів після ухвалення рішення на банківський рахунок отримувача власника втраченого житла. Але чому ми з вами сьогодні говоримо і про цей законопроект? Оскільки він передбачає не лише компенсацію вартості житла в грошовому еквіваленті, скажімо, це за частково знищене майно, а цей законопроект передбачає і надання особам, які втратили, абсолютно втратили житло, надання іншого житла, вже відбудованого. Ну, але, звичайно, тут постають питання саме, в якій місцевості буде проведена компенсація, скажімо, якщо власники нерухомого майна, яке було втрачено на Київщині, звичайно, що зажидають отримати житло там же, а не в інших регіонах в нашої країни. Ну так. В перший ваш візит до нашого телемарафону ви говорили про те, що реєстри майнові, вони закриті. Чи змінилась зараз ситуація, що люди можуть робити зараз зі своїм майном, умовно, якщо таке залишилось? Якщо вони там хочуть, умовно, чи продати, чи подарувати, чи можуть якісь операції зараз проходити? Ну, на стан воєнного стану, то будь-які операції, пов'язані з відчуженням майна, реєстрацією майна, не працюють, оскільки реєстри не працюють, вони закриті. Угу. Відповідно, і нотаріуси не можуть для вчинення цього правочину здійснити повноцінну масштабну перевірку, яку вимагає закон. Все, що я можу побажати власникам майна, це зберігати документи, які правоустановчі документи на житло в оригіналі, скажімо, ну і вжити заходів для того, щоб задокументувати відповідні дії. І тут треба наголосити на тому, що повинна бути не кількість світлин, які зробили власники пошкодженого майна, а їх якість. Мається на увазі, що, ну от знаєте, за правилами певно, що криміналістики, да, там панорамно, обзорно, детально, вузлова зйомка має бути проведена. Mm-hmm. Так от, обов'язково знімки мають бути зроблені таким чином, щоб прив'язати будинок до місцевості, ну і потім безпосередньо вже знищене саме майно. Але ще раз хочу сказати, що йдеться про компенсацію нерухомого майна. Не варто фотографувати там холодильники, пральні машини, машини і так далі, автомобілі, іншу техніку, яка була знищена. Звичайно, що це колосальні затрати, і охопити законопроектом цим абсолютно всі витрати, які, на жаль, наші співвітчизники зазнали внаслідок агресії, неможливо. Існують і такі історії, ми їх спостерігаємо ледь не щодня, коли гинуть цілими родинами люди в Україні, але в них залишається майно. Яка доля такого майна? Що з ним може відбуватися? Чи може хтось вступити там в право наслідування цього майна? Ну, дію Цивільного кодексу, зокрема книги 6 спадкового права, ніхто не скасовує, він продовжує діяти. І, звичайно, що у разі, що, якщо, на жаль, сталася така трагедія, то в подальшому буде вирішуватись питання про право наступництва. Тобто, все рівно, з тої чи з іншої сторони, чи з зі сторони чоловіка, матері, не знаю, можливо, залишились спадкоємці, тобто ті особи, які можуть успадкувати. Ну, і пануючим положенням в цивільному праві є таке поняття, як не існує без господарської речі. Тобто, все рівно, якщо сталося так, що це родина вся загинула і спадкоємців немає, то вирішується питання про перехід, скажімо, власності в власність громади, територіальної громади. Також ми по своїй роботі нерідко ще до війни стикалися з такою історією, як чорні нотаріуси. І зараз в інформаційному полі знову гуляють про них уже розказні, що на тих територіях, де вціліло майно, але немає там відомостей про родину, вони якісь проводять махінації з тим майном, аби там його продати. Можете або підтвердити, або спростувати, або якщо дійсно є, буде така історія, або якщо вона є, як люди можуть себе від цього захистити, щоб їх майно потім не стало чиїмось?
Ну, насамперед, особливим видом доказу в частині того належності, приналежності майна все ж таки виступають правоустановчі документи. Щодо, не знаю, там, чорних нотаріусів, да? Ну, скажімо так, недобросовісних нотаріусів, які, можливо, зловживає своїм становищем. Як практикуючому адвокату, мені наразі про зловживання в теперішньому часі невідомі. Невідомо. З огляду на те, що, знов-таки ж, реєстри не працюють, все, що може на сьогоднішній день нотаріус, це, ну, в більшості, скажімо, вчинити нотаріальні дії, пов'язані там з оформленням спадкового майна і так далі. Тобто, певні от обмежені, скажімо так, моменти. В умовах, коли реєстри не працюють, звичайно, що нотаріуси працювати не будуть і здійснені перевірки не будуть. Попри те, що навіть якщо така ситуація склалась і нотаріус, незважаючи на цю ситуацію, оформляє відповідно правочин, оформляє нотаріальне посвідчення, в подальшому через діяльність юристів можливо довести, що це нікчемний правочин, і, звичайно, що скасувати дії такі, ну і відповідно порушити питання про притягнення до відповідальності такого нотаріуса. Ще маємо питання до вас з приводу трудових відносин. Теж подекуди люди стикаються з тим, що їх намагаються там заочно звільнити. І от виникає питання, що діяти такі, що робити цій людині. І ще від зворотнього, чи можна працевлаштувати людину там умовно дистанційно, офіційно, аби це все пройшло? Якщо не помиляюся, 15 березня поточного року на спеціальному засіданні Верховної Ради, зокрема, було ухвалено закон і про, скажімо так, особливості трудових відносин в воєнний час, в умов воєнного стану. Які внесені зміни до трудового законодавства? Насамперед, власник підприємства не має права звільняти працівника, він зобов'язаний нараховувати заробітну плату, зобов'язаний нараховувати ЄСВ, єдиний соціальний внесок, але при цьому законодавець говорить про те, що виплачувати ці кошти роботодавець може і не виплачувати ці кошти, розумієте? Mm-hmm. Тобто саме нарахування здійснюється, а от виплати поки що притормажуються, тому що в подальшому всі витрати пов'язані з відшкодуванням, зокрема, і на роботу працівників, найманих працівників покладаються на сторону агресора. Ну, звичайно, що це чекати, коли це все станеться, відбудеться, невідомо. Тож наразі працівники з роботодавцями, перебуваючи в рівних умовах, мають налагоджувати такий спільний, мабуть, спільний діалог і досягати спільної взаємної мети, оперуючи тим інструментарієм, яким є. Я маю на увазі правові інструментарії, норми трудового законодавства, кодексу закону України про працю і положення інші, які регулюють ці правові відносини, аби не скривдити, аби підтримати в цей нелегкий час і працівників, і, звичайно, ще підприємство дати можливість триматися і працювати. Дмитре, дякуємо вам за розмову. Дякуємо вам, наші глядачі, за перегляди, за увагу. Тримаємо стрій і наближаємося до спільної перемоги.